Україні є центр Довженка, який займається тим, що старі фільми німі реінкарнує. І нам запропонували озвучити його. Це було для нас величезна честь, тому що це один з найкращих фільмів за всю історію українського кінематографу. Хаос – це такий напрямок, який придумали ми самі. Хаос – як перша основа, перша причина створення всього. А етно, тобто з якихось етнічних складових, створюється наш музичний світ.